У понеділок, 25 листопада, «Зоря» вперше у цьому сезоні зіграла в нічию. Рівно через тиждень – гра з львівськими Карпатами. Що в планах у тренерського штабу «Зелено-білих» та як виглядає одне з тренувань тижневого циклу підготовки, показали для вас у цьому випуску. Гра була для нас не дуже комфортна, не дуже проста, але це, знову ж таки, напевно, є якимось показником, коли ти такі складні матчі можеш вигравати. Це дуже добре і завжди легше працюється після хорошого результату. Але це має, знову ж таки, фокусувати тебе на твоїй роботі, щоб ти не піддавався тій ейфорії, не був там, а фокусувався на підготовці до матчу. Вчора дивилися матч «Зорі» і, напевно, це одна з найкращих ігор була. Так вони виглядали досить цілісними і ми розуміємо, що це такий гарний суперник, який дуже добре грає у домашніх стінах. І думаю, що буде дуже цікава гра. Ми не дивимося туди і, знову ж таки, ми не дивимося. Я маю на увазі тренерів, тобто не розмовляємо про це. В контексті тому, що як класно там знаходитися. Більше розмовляємо, що це ситуативна ситуація, як мені здається, що це ми поки що не з позиції сили там знаходимося, я вважаю. Це збіг обставин. Стосовно того, що чи на правильному ми шляху, відштовхуючись від позиції в турнірній таблиці, я вважаю, що це неправильно. Але розумію, що коли там були деякі складнощі в нас, то багато хто починав сумніватися в правильності шляху. От тоді, дивлячись на те, що ми робимо, як ми прогресуємо, тоді я мог сказати впевнено, що ми на правильному шляху. Але результат ще був не такий, як ми того хотіли. Тому зараз, знову ж таки, дивлячись на турнірну таблицю, або так правильніше сказати, вирішувати, чи на правильному шляху ми чи ні, ми маємо через те, що ми бачимо, як футболісти сприймають наші вимоги, як вони їх виконують, наскільки ми є цілісною командою. Оце є показником правильності шляху або ні. А позиція в турнірній таблиці для команди, яка знаходиться на стадії побудови, вона не є, тренера таблиці не є показовою. Є показовим те, що у нас тренується зараз з нами там 16-річний хлопчик, тренується 18-річний хлопець і грає за нас 19-річний хлопець. І оці моменти є показовими, що ми змінюємося, ми прогресуємо і ми ще даємо змогу нашій молоді стукатись в двері першої команди. Я якраз спілкувався з ними, наскільки важко їм, наскільки психологічно важко або легко. І вони всі мені запевняли в тому, що дуже легко. Я це розумів, я просто для себе там зайвий раз перепитати, як їх справи, дізнавався. Але я чому питаю? Тому що пам'ятаю, як і в моїй практиці було, наскільки це було важко, коли ти приходиш в першу команду, помиляєшся, тебе всі знищують за ту помилку. Я дуже не хочу, щоб у нас таке було середовище. Хочеться, щоб воно було якраз таким легким для молодих, щоб вони легко інтригувалися, щоб вони могли показати свої сильні якості. І слідкуємо за командою U19, даємо шанси їм тут. І хочемо отримати більше якості, індивідуальної якості, по-перше. Тобто ми зараз бачимо, що дуже непогана команда стосовно гри, стосовно результату, але для першої команди більш важлива – це якість, індивідуальна якість кожного гравця, для того, щоб ми розуміємо, що не зайде сюди 20 чоловік, 30 чоловік, першу команду з U19 зайде 1, 2, 3, 4, 5, там скільки буде, буде більше, буде класно, але ми маємо орієнтуватися в індивідуальній якості.